Ювілей. Одеській Раді миру – півстоліття. Організація була заснована в 1968 році. Тоді це був Комітет захисту миру. Из 50 лет, 27 лет мы уже трудимся в независимой Украине. И для нас это очень важно, что неважно, где родилась организация, когда родилась, в какой стране. Главное, что сейчас мы уже 27 лет находимся и трудимся для миротворчества в Украине. Миротворці відзначили свято великим концертом. З ювілеєм активістів привітали перші особи міста, області та небайдужі одесити. Поняття «мир» потрібно наповнити реальним смислом, реальними діями. І роль вот такої вот організації, як обласна рада міра, вона не може бути недооцінена, безусловно. Обласна адміністрація і поздравляє, і підтримує діяльність Совета міра. Ми постійно проводимо якісь совместні акції, направлені і на допомогу переселенцям, і на допомогу воїнам АТО. Це і патріотичне виховання дітей, і міжнародне співробітництво. Ми глибоко убеждені, що найміжний міст в Україні – це Одеса, тому що нам вдається всім місті 130 народностям і національностям уже 225 років буде в наступному році мирно жити, радуватися житті. І не тільки радуватися житті, але й радувати всіх тих многочисленных гостей, которые к нам приезжают. Одеська обласна рада миру відома своїми акціями. Наприклад, в поточному році миротворці організували експозицію молодих художників в Верховній Раді України. Але амбіції активістів українським парламентом не обмежені. В наступному році вони планують приїхати з виставкою до Генеральної асамблеї ООН.